А зараз увага всі кияни. Завтра в столиці буде безпрецедентно масштабне вимкнення води. Керівництво Київводоканалу каже, це зачепить приблизно 35-40% містян. Воду вимкнуть завтра о 10 ранку і вімкнуть в суботу о 7 ранку. Причина – це ремонт на помповій водогінній станції Крутогірна. Запірна арматура там в аварійному стані, а поміняти її можна лише спинивши роботу станції. Повинні вибачитись за ці незручності, але іншої ситуації, іншого виходу в нас немає. Проблеми водопостачання торкнуться 4 районів Києва – Голосіївського, Святошинського, Солом'янського та Шевченківського. Десь води не буде зовсім, а десь лише на горішніх поверхах. Детальніше на сайті Київводоканалу. Я думаю, що ми все-таки компенсуємо нестачу Крутогірної станції насосними станціями Виноградарі і Смородинської станції. Але 100% поадресно сказати, в кого буде вода і на якому поверсі, на жаль, ми цього не можемо. Тому на завтра киян Правобережного Києва просять дізнатися про найближчі бювети і запастися водою. Для тих, хто не встиг цього зробити, обіцяють доправити її водовозками.